Питання створення Львівської ОТГ – це доволі така розтягнута в часі історія. Давайте пригадаємо, як все було і на якому етапі зараз ця ситуація. Пропоную подивитися у матеріалі наших журналістів. 3 місяці тому у прямому ефірі народного толк-шоу мешканці сіл та невеликих містечок поблизу Львова заявили, що категорично проти об'єднання із містом. Люди не хочуть, аби їхні населені пункти зникли з мапи України, ставши частинкою Львівської ОТГ. Кабальний формат громади лобіює Андрій Садовий. По завершенні етеру представники громад вирішили скерувати спільний лист до уряду з вимогою не дозволити зникнення їхніх населених пунктів. Завтра 11 година дзвонюйте. Все, подякую, всього найкращого. Тоді і місто, і область накрила хвиля протестів. Своє категоричне «ні» об'єднанню зі Львовом люди почали демонструвати усіма можливими способами. Перекривали дороги та траси, розгортали наметові містечка, збирали підписи та навіть створювали штаби спротиву. І здалося, людей чиновники у кабінеті міністрів почули. Новий виток справа отримала минулого тижня, коли уряд начебто мав би ухвалити фінальне рішення щодо Львівської ОТГ. За декілька днів перед цим ЗМІ з холдингу дружини міського голови Андрія Судового почали масштабну інформаційну атаку на кабінет міністрів. З іншого флангу фронт відкрили лояльні до мера народні депутати від партії «Голос». Це було реакцією на те, що урядовці таки дослухалися до аргументів людей і начебто готували проект, де окрім Львівської створюють Винниківську та Брюховицьку ОТГ. Команда Судового відпускати ці території у самостійне плавання не хотіла. Щоправда, тоді розгляд Львівської ОТГ не потрапив до порядку денного. Історичний момент перенесли на середу, 27 травня. Напередодні на своїй інтернет-сторінці в соцмережах екс-нардепка Оксана Юринець зробила резонансну заяву. Начебто Андрій Садовий пішов під килимним шляхом домовленостей і, попри волю громад, провів вечірню онлайн-розмову з президентом Володимиром Зеленським. Тоді попросив особистої підтримки гаранта у питанні створення Львівської ОТГ. Натомість міський голова пообіцяв президенту інформаційну підтримку з боку свого медіахолдингу. Та найцікавіше – підтримку фракцією «Голос» необхідних «Слузі народу» за законопроєктів. Традиція вчергове взяти і зробити львів'ян без їхньої волі нічим добрим не закінчиться. Боюся, таємні нічні наради, які Доля тихенько організував вночі, дуже швидко, бо ми рано зроблять долю самим же ініціаторам. Андрій Судовий теж відреагував у соцмережах, каже, з Зеленським не говорив, бо немає скайп-контактів гаранта. Тим часом учора громади з Винників та Брюховичів масово пікетували офіс президента України у Києві, а сьогодні мешканці Брюховичів перекривали міжнародну трасу Львів-Краковець. Ну і перше запитання, напевно, буде до Оксани Юринець. Пані Оксано, ви авторка посту у Фейсбуці, який сколихнув весь львівський політикум. Скажіть, звідки вам стало відомо про цей онлайн-зв'язок між Садовим і Зеленським, оскільки, власне, сам Садовий спростовує і називає інформацію цю фейком? Це була нарада, в якій були присутні ще двоє депутатів народних, які не розголошуються ім'я. І мені перезвонили з Києва моїх друзі, колишні народні депутати, і сказали: ти знаєш, що відбулося і що станеться з вашим львівським великим Львовом? І, звичайно, що мені це стало дуже, ну, дуже складно зрозуміти. Чому? Тому що ця боротьба почалася значно раніше. У 2018 році, я пам'ятаю, комітет, який відповідав, власне, за всі ці рішення щодо Винник, це не було питання останніх кількох місяців, а це понад 2 роки. І тоді було сфальсифіковано головою комітету рішення, які прийняли тоді депутати. І ми говорили про те, що наскільки Винники – це важливо. Винники тоді мали отримати статус міста обласного значення. Тому що історія, культура, яка дозволяє нам говорити і претендувати на особливе місце сьогодні в Європі і на карті світу, важлива історія кожного з тих міст. Велика, довга, дуже багатогранна. А коли це все нехтується, і сьогодні ми можемо отримати, знаєте, так приблизно район Львова за лісом, ну, я думаю, що це не дуже правильно. І ми, якщо не будемо цього враховувати, не будемо цьому опиратися, я за об'єднання. Щоб ви розуміли, я не є проти об'єднання і розширення Великого Львова. Але давайте ми покажемо, як правильний приклад Сокільницької ОТГ. Це дуже правильний прецедент для інших ОТГ, які в майбутньому війдуть в Великий Львів. Але вони мають війти на рівних правах, підписавши суспільний договір і з розуміння того, як їхні території мають розвиватися. Ці громади мають знати чітко. Для того треба було це починати значно раніше. На жаль, для цього не було часу. А тепер перед виборами, думаючи виключно про короткий період оцих виборів наступних, не думається про перспективу цього Великого Львова. Тому що сьогодні Львів занадто мало докільцевої. Проживши в селі під Бірці 20 років, ми розуміли, що колись
це буде територія Львова, тому що це є докільцевою. Але щоб зараз розвивати Великий Львів, територія має бути значно дальшою і більшою. І сьогодні громади мають бути почуті, війти на нормальних цивілізованих основах, як це робить Сокільницька ОТГ, дуже правильно, має право і інші населені пункти, які є поруч з іншого боку Львова. Для цього мало бути проведено відповідне консультування. Згадайте, наприклад, в Вінниці. 250 населених пунктів війшло агломеровано туди, довкола міста, яке зрозуміло, що це потрібно робити. Чому така розмова не була проведена певний період часу? Знаєте, тут ніхто не хоче розуміти, напевно, ситуацію, яка складається, що це є віддалені наслідки. Сьогодні не можна сортувати людей довкола, які є Львова, одні і інші. Ми сьогодні маємо чітко зрозуміти, що оця злагоджена робота і об'єднаність, яка, на жаль, трошки запізнилася в часі, але треба сьогодні швидко реагувати і пояснювати. Говорять, що президент за ОТГ, так само всі за ОТГ, я думаю, що всі з громад розуміють, вони хочуть мати ці ОТГ, і вони хочуть в майбутньому бути великою частиною великого міста, яке буде розвиватися. Але Винники має право, так само, як і Бруклін Нью-Йорку, бути винниками у Львові. Це місто має право зберегти свою цю історію, а не бути просто окремим районом. І ще одна велика небезпека того, що дивлячись, як сьогодні, наприклад, розвивається Ливандівка чи інші райони, які до них мало уваги, немає нормального сполучення. Тобто, да, пройшов трамвайний шлях до Сихова. Але, напевно, сьогодні ми маємо зрозуміти, і план пропозицій для тих громад мав бути запропонований, який би їм сподобався. І вони би точно захотіли туди потрапити, тому що це є певні переваги, які може отримати ресурсу. Після децентралізації, бо я є автором кількох законів і про фінансову децентралізацію міст, претендувати на той кусок пирога, який може отримати ця громада поруч біля Львова.